зіркове подружжя давно не дає інтерв'ю в Україні. Останні 2 роки Ані Лорак активно будує зіркову кар'єру у Москві і не коментує нападки у свій бік на батьківщині. Проте сенсація? Нам вдалося розговорити її чоловіка Мурата про нерухомість та бізнес у Росії. У власному нічному клубі Києва він допомагав обирати переможницю пікантного конкурсу. Нема чого ховати. Розкоті красуні змагаються за звання найсексуальнішої українки за версією чоловічого глянцю XXL. Роздивимося учасниць і гостей пікантного конкурсу краси. Сьогодні ти у журі конкурсу. Як будеш оцінювати дівчат? За формами вище талії чи нижче талії? Ну, я не скрою, мій фетиш нижче. Мають бути привабливі сідниці у жінки. Вони одразу показують, був ли спорт в житті чоловіка. Тобто, працювало ли сьогодні з собою, або не працювало. Тому що грудь – це таке, так, дається бонусом від Бога. А попу треба проработати. Твоя колишня дружина Олена Шаптенко вже не приховує своїх нових стосунків, не з'явилося нове кохання. Бізнесмен, чи не викликає це в тебе ревнощі? Я завжди хотів, щоб вона була щаслива. І зараз вона, наконец-то, щаслива жінка, я дуже рад за неї, насправді. Справді, поза очі, за лаштунками шоу-бізнесу, кажуть про те, що новий коханий Олени Шаптенко давно до неї залицявся. Ти про це знав? Ти з ним знайомий? Ми познайомилися з її новим молодим чоловіком в місті. Наскільки я знаю, в один момент. Дуже приємний, талантливий парень. Були ли у них раніше якісь відносини, я не знаю. Чи в тебе вже серце зайняте, так само, як і у твоєї колишньої дружини? Так. Да. Господар уважно пильнує за красунями на сцені власник цього нічного клубу. Чоловік Ані Лорак, Мурат Навчачіоглу. Всі ми розуміємо і знаємо, що зараз Ані Лорак, твоя дружина, концертів в Україні не дає, будує кар'єру в Росії. Багато зараз говорять, що навіть квартиру ви в Москві купили і що навіть переїхали вже туди. Да, квартиру купили, машину купили, є водителі, є охрана, є менеджмент. Я відкрив свою компанію там, я теж займаюся щось. Одновременно, паралельно. Чи є думки повернутися в Україну? Я считаю, это неправильный вопрос. Мы не уходили из Украины. Зачем вернуться туда? Мы здесь живем. Очень много людей имеют разные страны. Дом, машина, бизнес и все так далее. У нас есть Турция дома, да, Москва есть дома, Украина есть дома. Хочу сейчас покупать дома Испания. Очень выгодная есть ситуация. Я хочу летом с дочкой быть там, потому что мне нравится климат и все так далее. Вы с Каролиной обговорите ситуацию, что про нее говорят в Украине? Мы постараемся не общаться по поводу политики, ни Турция, ни Украина. Мы просто желаем люди страны Украина или Турция просто мир, потому что война никому не нужна, в самом деле. Это неправильно. Нигде не бывает это правильно. Цього літа доньці Соні виповнилося 5 років. Влаштували пишне свято з діснеївськими героями, кумами, Філіпом Кіркоровим. Таке ціле величезне свято. Чия це була ідея? Ми самі спросили Соні, що ти хочеш на день народження, тому що це був 5 років, тому хотіли зробити щось спеціальне. Ну, звісно, я в кінці день народження сказав, до 10 років
не будет такой праздник, только будем семейно отдыхать. Конечно, сложно, когда много гостей, все организовать. А вы с Каролиною не думаете про другу дитину? Конечно, очень сильно хотим, каждый день это думаем, но времени важно, нужно, пока это нету, очень у нас большой план. Каролина своей карьерой занимается очень много, мне свои планы, мы вместе занимаемся этой карьерой и все так далее, но хотим, в ближайшее время, конечно, хотим. Ви вже офіційно заявили про свої стосунки з заможньою нареченою Єлизаветою Юрішевою. Вона спадкоємиця одного з найбагатших людей в Україні. І ваш союз з боку для декого може здаватися мезальянсом. Те, що ти ніби Альфонс, який має стосунки з багатою нареченою. Я воспринимаю как человека в первую очередь. И то, какой она есть человек. Очень многие думают, что она на самом деле девушка, которая ничего не делает, просто спит до 12, и она самая настоящая бездельница, потому что у нее богатый отец. И так тоже наверняка про нее говорят. Но я знаю ее с другой стороны. У меня тоже не самые бедные родители. И я не считаю себя бедным человеком. Я отлично зарабатываю. Я купил себе машину, купил себе квартиру. У меня все прекрасно. И я не вижу проблемы в том, что как бы... У меня может быть состоятельная девушка. Літо було гарячим. Ти зараз, мабуть, найбільше весіль в Україні ведеш, судячи з твоїх соцмереж. Ти не хочеш своє власне весілля? Тим паче, що у готелі, який належить твоїй нареченій, весілля проходить чи не щодня. Є вже майданчик, де святкувати. Я не проти. От є ведучі, які говорять, я вже стільки всього бачив, мені вже не цікаво це. Я не хочу ці конкурси, всі ці інтерактиви, люди, які приходять, говорять тости. Мне это нравится на самом деле. То есть я считаю это красивым событием. Это знаковое событие, когда семья начинает там свою совместную жизнь. Я в любом случае хочу свадьбу, и в любом случае она будет. Как только она будет, Кать, я обязательно тебе не скажу. Я обов'язково про це дізнаюся. Нещодавно ти закінчив ремонт у власній квартирі, яку придбав. Можна з цим тебе привітати. Кажуть про те, що, і це факт, що ремонт у квартирі коштує стільки ж, скільки, власне, сама квартира. Мені, к нещастю, попались два роботника. Равшан і Джумшут. Но їх звали Іван і Петро. Іван і Петро мали дуже гарно робити ремонт. Вони, коли положили, отак поклеїли мені обої, вони мали бути отако, а вони їх поклеїли отак. Я прихожу, говорю, ну как вообще? Ну, мне кажется, так просто рисунок, он так краще лег, правда? Ну, подивите. Не, ну, серьезно, красиво ж, правда? У меня, значит, батарею одну они поставили, подключили, но трубу забыли подключить под ламинатом. И у меня просто стоит декоративно вот такая батарея. От Івана і Петра, два гуцула, які робили мені ремонт. Я стільки нервів на самом деле потратив на цю квартиру. Мені дуже сильно не повезло з тими людьми, які мені це делали. Я буквально вчора собі купив кровать. Она не влезла, я успішно її вернув. Я купив також матрас, успішно вернув. Зараз привезу другое. Хто делал ремонт, тот поймет.